хочете від нас почути, що ми візьмемося за зброю і почнемо стріляти? Ну, ми цього не скажемо. Ну, я думаю, наша прес-конференція для того зібрана, щоб задумались, що може бути всякий, потім не удивлялися. Чого так случається в нашому мирному городі? У нас багато людей. Це не значить, що ми вже готові бігти, хвататися за зброю і стріляти. Але не всіх можна контролювати, тому що є в нас і контужені, є і нервові люди. Ви пам'ятаєте, напевно, ту ж ситуацію, коли була з людиною, яка постріляла свідків, коли прийшли до нього забирати будинок. Я не пам'ятаю, в якому віку ця області була. Ну, воно так пройшло, що людина, злочинець постріляв з двох людей. Прийшли з виконавчої служби його будинок описувати. Він, жінка взяла кредит тоді, здається, 50 чи 60 тисяч доларів, він його майже 10 років виплачував, і залишилось ще 40 тисяч виплачувати. В результаті, після наших оцих всіх, що в країні робиться, от, йому ще залишилось. І тут прийшли його будинок описувати, він взяв рушницю, теж бувший атовець. Афганець, так? А що залишається робити? Я скажу так само, якщо до мене прийдуть, будуть описувати, я знайду рушницю і я буду відстрілюватись. Бо мені нема куди йти. Судді корумповані, прокуратура корумпована, міліція корумпована. Це не те, що я видумую, це просто включіть телевізор, ви самі це все побачите. Ну, я так вдячно. Де мені захист шукати? В кого? Хто мене почує? Значить, я повинен сам захищати свою сім'ю і свій дім. Під того безвладдя, яке на сьогоднішній день у нас твориться. І я це буду робити. Я знаю, що кожен за свою сім'ю так само буде робити. І я їх нікого осуждати не буду. Так. Ми самі останні люди, побувавши там в зоні АТО, бачивши кров, все, що там знищується, люди, ну будь-що, ви розумієте, все зруйноване. Ми останні люди, які хочемо бачити це все в теренах нашої домівки. Ми цього не хочемо. Якщо відслідкувати тенденції, динаміку того, що твориться, я маю на увазі батальйон Торнадо, блокування Дуку і все інше, ми просто хочемо сказати, що відповідь буде адекватна. Все.